Виділення земель військовим та їхнім родинам – це одне з першочергових завдань влади на місцях. Кожен боєць, учасник антитерористичної операції, має закріплене законом право отримати земельний наділ у власність. Наша функція – максимально сприяти захисникам батьківщини у цьому питанні. Таку задачу перед відповідними службами виконкому Уманської міської ради поставив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Цибрій. 160 родин учасників АТО проживає сьогодні в Умані. Ще є немало уманчан, які зараз служать і не мають поки відповідного статусу. Але тим не менше, їх право на отримання землі також треба врахувати. Після ретельного аналізу містобудівних документів з'явилася можливість найближчим часом забезпечити частину уманчан-учасників АТО земельними ділянками. Ми перебуваємо в мікрорайоні Східний, де прийнялося рішення про виділення земельних ділянок саме учасникам антитерористичної операції. На цьому мікрорайоні, де є заведені всі комунікації, це і ми бачимо, тут є дороги, тут є і газопостачання, і електрифікована ця земельна ділянка. Тут буде близько 60 земельних участків. Це саме ті участки, які після всіх відповідних процедур ми будемо роздавати нашим військовослужбовцям, які воювали на сході нашої країни. Детальним планом передбачено на сьогодні близько 60 земельних ділянок. Якщо постаратись, можна розмістити 60 земельних ділянок. Яким розміром? Розміром 9 сотих. Ну, а це така типова розмір для всіх, що тут є? Це типовий, цей мікрорайон розроблявся попередніми архітекторами. Він мав в своїй площі земельні ділянки площею 9 сотих. Ми не відходили від цього. І враховуючи максимальну кількість, яку можна було б розмістити, щоб забезпечити всіх бажаючих учасників АТО земельними ділянками, ми ми розбили земельні ділянки по 9 сотих. Ну, хтось може сказати, що це дуже неперспективний мікрорайон. Як він з точки зору от, як містобудування і взагалі перспективи розвитку міста? Справа в тому, що коли розглядалися всі земельні ділянки щодо можливості розміщення земельних ділянок для АТО, в нас вільних ділянок на сьогодні немає. Генеральним планом, нинішнім, який є чинний, ділянки вільні в нас відсутні. Новим генеральним планом ми хочемо залучити земельні ділянки, які знаходяться в користуванні райадміністрації, ведуться перемовини про те, щоб ці земельні ділянки залучити. На сьогодні цей участок, він найбільш забезпечений інфраструктурою, і при розміщенні цих нових ділянок зберігаються всі об'єкти інфраструктури. Це і дитячий садок, це і магазини, це і спортивне ядро буде розміщене. Тому можна сказати, що це найкраща з тих ділянок, яка на сьогоднішній час є вільна в нашому місті. Готується проект рішення про порядок постановки на облік громадян, які бажають отримати земельні ділянки, і які будуть стояти в подальшому на обліку, вони зможуть отримати земельні ділянки для того, щоб були уникли якісь непорозуміння, щоб не було ініціатив хто перший, хто другий. І після затвердження детального плану території рішенням сесії пропонується ще прийняти одне рішення, як таке, що зарезервувати земельні ділянки, які будуть розглянуті на детальному плану, виключно для учасників антитерористичної операції, для того, щоб вони відчули свою необхідність і можливості якимось хоч чином допомогти їм у соціальному, економічному плані. Вони надаються в довгострокову оренду, чи вони з правом приватизації? Як це може бути? На даний час це питання не розглядається. Взагалі ми розуміємо, що в досить важкому економічному стані, яке є всі українці, зокрема і учасники антитерористичної операції, плануємо ми, щоб це були надання земельних ділянок в приватну власність. Яким чином це буде вирішуватись депутатським корпусом на сесії міської ради, я не можу в даний час відповісти, це трошечки не моя компетенція. Але це питання одне з яких буде підніматися. Але все-таки ми хочемо, щоб це була приватна власність, тому що щоб люди розуміли, що це їхня земельна ділянка. Олександр Володимирович, ну дехто каже, що це один такий із екологічно складних районів, що поряд сміттєзвалище і, можливо, от на тобі, Боже, якщо мені не гоже. Інколи є така позиція в декого з критиків. Як ви можете на це сказати?
Я вам хочу сказати, що тут саме та земельна ділянка і саме той мікрорайон, де підведені, як я вже говорив, всі комунікації. А що стосується сміттєзвалища, то в мене є гарна новина для наших уманчан. Саме до осені цього року, не наступного, ще не через 5 чи через 10 років, а саме восени 2015 року, на нашому сміттєзвалищі буде облаштована перша черга сміттєпереробного заводу, це сортувальна лінія. І саме до осені нинішнього року вона вже почне працювати. І цей мікрорайон повністю буде відпрацьоване все те сміття, яке в нас є на сміттєзвалищі, і цей район буде екологічно чистим. На сьогодні коригування детального плану території мікрорайону Східний розміщене для ознайомлення на сайті Уманської міської ради, і з ним також в паперовому варіанті можна ознайомитись в управлінні містобудування та архітектури щопонеділка та середи з 10 до 17 години. Детальний план, він розміщений на сайті для ознайомлення, для внесення пропозицій та зауважень щодо коригування. Громадські слухання по обговоренню детального плану відбудуться 25 числа в приміщенні актової зали медичного коледжу. Я запрошую всю громаду прийняти участь в обговоренні. І відповідно після проведення громадських слухань рішення про затвердження плану, якщо він буде затверджений, буде винесено на розгляд сесії міської ради.